Опа! Добрався я, значить, наконець-то до супер-коробочки Жигулі. Півкопійки. Тут ось охрана бігає серйозно, охраняє. Ось такий ось уже, виходить, автомобіль. Уже трошки можна бачити його. Зараз фонарик треба. Ну. Ну, нема тут світа такого хорошого ночного. Роботи робляться днем. Ну, такі условия поки. Ну, виходить, якось отак. Вполне виходить інтересно, якось погано держати лампочку і знімати. Но уже можна зробити ось таким образом. І сідати нормально, по-царськи. Правда, сідати в яму можна, вірніше в погреб. Но я думаю, що результат буде соответствующий. Ручничок на місці, коробка на місці, двері. Ну, двері будуть отакі. Чуть-чуть більше, ну, восьмерки ж двері такі самі. Так що вполне все буде нормально. Так що отакі от вирисовується інтересніший автомобіль Жигулі. Як нарекли вже всі півкопійки. Так, дійсно півкопійки.